Друзі, вітаю на каналі Наша Дача. Зараз проводимо надважливу підживку низькорослих томатів у відкритому ґрунті. Саме від цієї підживки багато в чому буде залежати, який врожай ми з цих рослин зберемо. Давайте їх оглянемо, щоб розуміти, чим та як треба підживити. Листя доволі велике, гарно розвинене, темно-зеленого кольору, тому ми зараз бачимо, що рослинам цілком вистачає азоту. В цій підживці ми його майже не будемо використовувати, тому що зараз, якщо буде надлишок азоту, рослинки просто зажирують. Цього нам не потрібно. Зараз треба їх переключити з нарощування листостеблової маси на віддачу плодів. І ми вже можемо побачити, що багато з'явилося китиць, які починають цвісти. Багато цвіту, ось бутони, ось цвітуща китиця. І вже навіть є перша китиця, у нас в'яжеться, наливається. Ось вона, там внизу. І ось тут. Тобто вже почав формуватися врожай. До речі, показую на прикладі томатів низькорослих міцено. Дуже вони нам сподобалися з позаминулого року, бо віддають гарні врожаї. Для того, щоб квіточки не осипалися, особливо при стресах чи в спеку, їм треба багато фосфору. На початковому етапі ми підживлювали з фосфором ці рослини для того, щоб наростити кореневу систему. Але фосфор – це не тільки за коріння, це також за енергію, яка є в рослинці. Тому для того, щоб зав'язалися і з'явилися тут маленькі ягідки, на місці цих квіточок треба багато фосфору. В підживці буде фосфор. Ну і звісно ж треба підживлювати калієм, тому що китиці, які вже зав'язалися, їм потрібно наливати плоди і взагалі готувати рослину до віддачі органічної складової з листя в майбутні плоди. Тому сьогодні будемо підживлювати. Я приготував декілька варіантів. Давайте спочатку, які варіанти я буду використовувати сьогодні для ось таких рослин в такому розвитку. Тому що надважливо дивитися, як почуваються саме ваші рослини. Я розповідаю зараз на прикладі своїх. Потужні зелені рослини, яким майже не потрібно азоту. Тому ми підживлюємо 3 азоту, 11 фосфору для зав'язі, щоб хорошо зав'язувались, і 38 калію. Ось така формула, яку ми сьогодні будемо використовувати. 20 грамів на 10 літрів води під корінь, приблизно 0,5-0,7 літрів. Якщо у вас, наприклад, томати трішки не так виглядають, як наші, бліді, не такі великі у них листя, і відчувається, що їм ще треба азоту, тоді я б використав зараз ось таке добриво. 18 азоту, 18 фосфору, 18 калію. Тобто в рівних частинах ми б за допомогою такої збільшеної частки азоту ще допомогли б наростити листостеблову масу, якщо б листя були у нас слабкіші. І хочу сказати за ось ці 2 добрива, що окрім макроелементів, які ми бачимо на написах, в них є ще магній. Дуже важливо, тому що магній, який потрапить разом з цим добривом, він буде покращувати засвоєння рослиною фосфору. Додаток магнію суттєво прискорює і покращує і тут, і тут. Фосфор буде краще засвоюватись, тому що рідко, коли є в інших добривах, окрім макроелементів, трішки мезоелементу магнію. Це важливо. Якщо у вас добрива, в яких немає магнію додатково, тоді магнієм треба буде працювати по листу. Тому що надважливо зараз мати для рослин під час зав'язування магній. Якщо у вас ще більш жирують рослини, більш зелені, більш такі розвинені, тоді я раджу взагалі виключити з підживки азот. І підживити, наприклад, монофосфатом калію 0 азоту, 52 фосфору, 34 калію. Або сірчано-кислим калієм, хоча там немає фосфору. То є погано, тому краще все ж таки монофосфат калію. Але, як я і сказав, ми ось зараз для ось цих рослин будемо використовувати саме ось це добриво. Давайте проведемо підживку. В самому проведенні підживки немає нічого складного. Столова ложка добрива. Це стандартна норма, але у нас відро трішки більше, ніж 10 літрів, тут до 15 літрів, тому додаємо ще. Ретельно все перемішуємо.
добриво майстер, яке я використовую, воно добре водорозчинне, тому розчиняється дуже швидко. До речі, якщо потреба є в таких добривах, які я показую, та багато інших, я посилання залишу в описі під цим відео. Можете перейти. Якісні добрива в невеличких упаковках від 1 кг і навіть від 300 грамів можна замовити. І проводимо полив. Ми використовуємо ось такий ковшик. Приблизно по 0,7 літри підживлюємо під корінь кожної рослини. Друзі, запитання часто бувають такі, чи можна підживити по листу? Можна по листу, звісно, але листове живлення ніколи не замінить живлення кореневе. Тому під корінь це вважається основним видом підживлення рослин, щоб вони гарно на це реагували. За допомогою цього підживлення ми повністю перенаправляємо розвиток рослини з нарощування листостеблової маси і даємо рослині команду чи сигнал починати вже створювати плодоношення. Ось яка мета цієї підживки. Якщо не зробити цього своєчасно, не перенаправити рослину на віддачу плодів, то можемо частково втратити майбутній врожай. Ось що хотів розповісти за це надважливе підживлення низькорослих томатів для того, щоб перебудувати їхній подальший розвиток на віддачу плодів. На цьому завершу. Дякую за увагу. Бажаю вам гарних рослин, міцного здоров'я та мирного неба над головою. До побачення.